Сьогодні на центральному стадіоні Черкас відбулась олімпійська зарядка під гаслом «Заряджайся спортом». Так Черкащина долучилась до відзначення Олімпійського дня, який проходить по всій країні. Всеукраїнський флешмоб організовано задля підтримки олімпійців на шляху до Токіо. 23 червня Україна святкує Олімпійський день, і також вся країна готується до олімпійських стартів у Токіо, і тому до цього заходу присвячена саме ця сьогоднішня руханка. Це всеукраїнська акція, яка відбувається у всіх регіонах країни. Долучитись до руханки могли усі охочі. Понад 200 осіб сьогодні прийшли на спортивний комплекс «Черкаси-Арена». Фізичні вправи виконували з дотриманням карантинних обмежень. Зелений газон, футбольне поле дозволяє розмістити всіх з дотриманням коронавірусних відстаней, і тому захід відбувається безпечно і по-спортивному. Присутніх заряджали енергією та гарним настроєм зірки спорту, шоу-бізнесу та телебачення під керівництвом бронзової призерки Олімпійських ігор з художньої гімнастики Анни Різаддінової. Презентувала зарядку Анастасія Ісаєнко, майстриня спорту України зі спортивної аеробіки, членкиня збірної команди України, неодноразова чемпіонка України та міжнародних турнірів, учасниця перших європейських ігор міста Баку. До речі, руханка була імпровізованою, учасники не знали заздалегідь про комплекс вправ. До цього заходу були долучені спортсмени з різних видів спорту та медійні зірки. Ми отримали цю руханку, яка була створена Анною Різаддіновою, та мали можливість її вивчити, щоб сьогодні продемонструвати на цьому стадіоні і залучити якомога найбільше учасників. Вікових обмежень для участі в руханці не було. Приходили навіть наймолодші активісти. Усі залишились під особливими враженнями. Мені дуже подобається це енергійне таке свято, заряджаюся енергією, таке настроєння гарне. По завершенні організатори відзначили 3 заклади-переможці у фоточеленджі, які отримали олімпійські подарунки. Юлія Зарудніцька, Максим Ткаченко, Віка Новини.